По прибуттю було встановлено, що повністю задимлений торговий зал аптеки та з адміністративних приміщень надходить дим. В складі двох ланок ГДЗС було організовано розвідку та встановлено, що пожежа виникла в приміщенні електрощитової. Площа пожежі орієнтовно 2 квадратних метра. Пожежа була ліквідована в найкоротший термін. Нічого не постраждало. Людей на момент від того, що відбувалось в аптеці, буквально було декілька чоловік. Все спрацювало згідно нашого плану евакуації. Всі працівники, які були на той час на роботі, зразу ж вийшли згідно правил на вулицю. Викликали згідно наших вимог, і пожежники приїхали. Нам потрібно провести санітарну обробку, тому що пошкоджень внутрішніх немає, але від того, що був дим, потрібно все помити, згідно наказу, все підготувати до роботи, все.